На виставку «Вардан» з родиною приїхали разом з 4 тибетськими мастифами. Найстаршому Златану 1,5 роки, решта ще цуценята. Вот это Шива. Шива. Вот это вот Рыжуля. А это Звездик, потому что у него на груди звезда белая. Те, кто заводит мастифа, кроме сложностей, ті, хто заводять мастифа, окрім певних складнощів з великою собакою, отримують дуже розумну, досить проникливу, таку гарну тварину, оскільки вони добрі друзі, гарні охоронці. Але більш за все мене вражає їх інтелект. Я не кажу про рівень людини, але тим не менш вони дуже розумні собаки, які самостійно приймають рішення. І, в принципі, для домашніх це дуже добра, ласкава собака, незважаючи на свої розміри. Ще один учасник виставки – білий американський бульдог. Його хазяйка Олена каже, він справжній член сім'ї. Вдома ми його називаємо Янчик. Ілі Буля. Вдома ми його називаємо Янчик чи Буля. А нам потрібно було ім'я на літеру «Я». Ми довго думали, обирали. Літера «Я» у прізвиську. Але потім вирішили, що він у нас буде вічно молодий. Янг. Молодий з імперії білих янголів. Він такий добрий, гарний хлопець, але чомусь його всі бояться, а він з усіма хоче дружити. Така виставка собак в Миколаєві відбувається двічі на рік. Весну ми звичайно проводимо міжнародну виставку. Навесні ми зазвичай організовуємо міжнародну виставку рангу ЦАЦИП. Це кандидат у міжнародні чемпіони. І восени організовуємо теж нашу національну сертифікатну виставку з присудженням титулу вже кандидата в чемпіони України. І там присуджуються титули, і там судять міжнародні експерти. Дуже вимогливі, дуже серйозні стосовно питання породності тварин. Змагання відбуваються у критому павільйоні. На рингу собаки демонструють слухняність, знання команд та відповідність стандартам породи. У виставці взяли участь представники 100 різних порід. Собаки водночас змагались як за звання міжнародного чемпіона, так і за місце кращого у своїй породі. Собака повинна бути темпераментною в ринзі, да? Вона повинна отримати насолоду. Те, що вона вийшла, показала, яка вона гарна, яка вона красива, і вийшла з рингу, отримав титул чи ні, це не настільки важливо. Важливо, щоб собака отримала задоволення і хазяїн так же само. На виставку допускаються собаки віком від 3 місяців. У наймолодшій категорії змагатиметься шпіц Дафі. Її тренувала Даринка. Коли ми готувались, вона дуже так перелякалась. Потім уже все добре було. Я хочу, щоб вона сьогодні перемогла. Дуже требовательна собака. Вона дуже манірна. Дуже вимоглива собака. Вона дуже манірна, вимоглива. Дуже багато уваги їй необхідно приділяти тренуванням, заняттям, знову ж таки, підготовці до виставки. Ось перший раз приїхала на виставку, теж завдяки дитині. Все заради дітей. Все заради дітей. Наступна виставка «Арсанія-2018» запланована на 8 вересня. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.